чим ваш чоловік Віталій Борисюк в'язався в авантюру під назвою «Голос країни»? Манить Віталія шоу-бізнес. Змагається він у команді Олега Винника. Як вирішували на сімейній раді, чи підкорювати шоу, чи ні? Я його вмовила, що кажу, якщо не зараз, то ніколи. Взагалі є зв'язки у шоу-бізнесі. Зокрема, зв'язки з Олегом Винником. Ви знімалися у кліпі «Роксолана». Роксолана! Теоретично могли замовити слівце за Віталія, свого чоловіка. Могла, але я цього не зробила. Ще не дійшла до того, щоб телефонувати Олегові, щоб замовити слівце за Віталіка. Це було б якби непорядно і неблагородно з мого боку. Віталій – чоловік з непростим характером і ревнивий дуже, і ми могли це спостерігати навіть в нашій програмі. До речі, ревнував саме до Олега Винника. Ви – секс-символ, Олег Винник – секс-символ. Ні, сонечко. Образився. Не стриманий. Ну все, бачите, от характер. Чи не думаєте ви, що зараз, після успіху на «Голосі країни», тисячі прихильниць, тим паче, що може навчитися Олега, як воно зваблювати дівчат? До речі, коли він вперше з'явився на «Голосі», і дівчата реагували саме так. От, і що це якби як конкурент Виннику, просто була свідком, коли він співає, до нього підходили жінки. І вони, навіть якщо я поряд стояла, вони не звертали на мене увагу, і починалося Віталічок там те-се. Звісно, що я ризикую, але оце і буде таке випробування на витривалість і на справжність почуттів. У вас в родині два песики. Чи не думаєте про поповнення? Не думали з притулку взяти тварину? Думала і думаю по цей день. Якщо з'явиться ще й кіт в нашій родині, я не знаю, як буде реагувати Віталій, тому що він сказав, я твій кіт, і тобі цього достатньо. Нещодавно доньці Ганні було 19 років. 19 років вже далеко не діти, мріють про квартири, машини. Про що Ганна мріє? Що хотіла? Можливо, замовляла машину? Ні, вона такого ніколи навіть і не сказала б. Квартиру? Якщо стане питання такого характеру, ну ми подумаємо, подбаємо про це. А що подарували? Ну, свою любов, звісно, гарну вечірку в гарному ресторані з кумами, з друзями. І просто відзначили цю прекрасну дату – 19. Наступного року ювілей. Ювілейчик, так. У мене і в цьому році ювілей. І ми начебто нещодавно танцювали в світському житті, тут виплясували, та? Турецький танець живота. Ти пам'ятаєш цей танець живота? Вже 5 років пролетіло з тих пір, тому суцільні ювілеї.